Нові амбіції. Івано-франківські футболісти готуються до старту чергового сезону першої ліги. І роботи пророблено багато, адже троє сильних гравців Прикарпаття покинули лави команди. Тому у тренерському штабі вирішили у міжсезоння віднайти новий оптимальний склад стартової одинадцятки. Це той період часу, де треба було експериментувати складом, де треба було перевіряти потенціал футболістів, де було дуже багато, 10 молодих футболістів були на перегляді, ми їх, правда, ну, команду не взяли, але ми за ними слідкуємо, і вони зараз в команді тренуються, деякі футболісти, правда, не підписані контракти. І оці 4 тижні – це цілий час був експеримент, щоб ми хотіли знайти оптимальний склад на першу ігру, яку ми будемо в суботу проводити в Мінаї в Ужгороді. І, по суті, ми з цим завданням справилися. Минулорічним завданням команди було пробитись у десятку найкращих команд ліги. І з цим завданням прикарпатці впорались. На цей рік перед ними стоїть ціль – 6-те місце. І для того, аби відновити втрати особового складу, Прикарпаття підписало 5 молодих гравців. І вони вже починають переймати досвід ветеранів команди. Ми в лиці старших футболістів зробимо все для того, щоб вони прогресували і розвивалися до якісних гравців. Команда прогресує і, відповідно, в цьому сезоні в нас вже стоять більш серйозніші завдання. Надіюся, що з вашою підтримкою, з підтримкою всіх болівальників, з 12-тим гравцем ми зможемо досягти максимальних цілей в цьому сезоні. Перший домашній матч у новому сезоні першої ліги Прикарпаття зіграє 2 серпня проти Краматорського «Авангарду». Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.